Операцію та лікування Олександрі Кадер запропонували безкоштовно в Закарпатському протипухлинному центрі в Ужгороді. Це найпозитивніший результат виходу сюжету, де мама п'ятьох дітей благала про допомогу. Ніхто в житті не знає, що з ним трапиться завтра, і передбачити це неможливо, коли ти залишаєшся сам на сам з своєю бідою. Дуже важлива підтримка друзів та небайдужих людей. Я дуже вдячна за допомогу. Головний лікар онкодиспансеру запропонував свою підтримку, свою допомогу. Я дуже йому вдячна. Зроблено уже біопсію, проведено, результат аналізу буде через тиждень, після цього буде назначена дата оперативного втручання. Звернулись вчора вперше в наш заклад. Це вже після репортажу на каналі М-студіо. До цього часу вона не зверталася в наш заклад ні за консультацією, ні за допомогою. Виходячи з тих документів, які вона вчора показала нам, консультувалася і здавала вона аналізи в приватних медичних закладах. На жаль, не всі люди усвідомлені зараз і не обізнані про старт другого етапу реформування системи охорони здоров'я в Україні, яке стартувало з 1 квітня. Медична допомога зараз надається безкоштовно. Наш заклад уклав договір на 11 пакетів медичних послуг, в тому числі і хірургічні операції в стаціонарі. Справді, пані Олександра про реформу медицини ні слухом, ні духом, тому і не знала про те, що спочатку треба було звернутися до сімейного лікаря. Відповідно, і не уклала з ним угоду. По систему лікування я давно не зверталася до лікарів. У мене не було заключено договору з сімейним лікарем. Договір з сімейним лікарем я заключила уже після відвідування мамолога, яка поставила діагноз. І після цього були назначені як безкоштовні аналізи, які зміг назначити сімейний лікар, так були і платні аналізи, які не робляться при поліклініках, при державних установах. Сюжет викликав суспільний резонанс. Закарпатці бурхливо обговорювали його в соцмережах. Одні співчували, бажали здоров'я, допомагали, хто чим може, а от деякі навпаки. Звинувачували в аферизмі і закликали не переказувати гроші. Будь-хто не має права, чи це безпосередньо спілкуючися з людиною, чи в будь-яких відповідних засобах масової інформації, чи в приватних ображати права чи гідність і ділову репутацію будь-якої людини, чи ображати, чи принижувати, чи будь-яким чином відповідно говорити про неї неправдиву інформацію. Це вже відповідно дане питання кваліфікується в межах цивільного провадження шляхом подання відповідного позову про спростування неправдивої інформації по відношенню до тої чи іншої людини чи пацієнта, про якого порушені. От таким чином можна встигти свої права та законні інтереси в даному контексті. Варто додати, Олександра Кадер обіцяла зекономлені кошти переказати в благодійну організацію, аби допомогти людям, які опинилися в подібній ситуації.